Ігоря Мазепу, якого підозрюють у справі про незаконне привласнення землі біля Київської гідроелектростанції, звільнили із слідчого ізолятора під заставу. Про це повідомляє видання Forbes, посилаючись на прес-службу компанії-бізнесмена. 23 січня Київський апеляційний суд частково задовольнив скаргу адвокатів бізнесмена Ігоря Мазепи. Його залишили під вартою до 27 лютого 2024 року, проте розмір застави зменшено до 21 мільйона гривень – 565 тисяч доларів. Forbes повідомив, що підприємець вийшов з СІЗО, в НІЕ США і встановлену суму застави.